Когда-то я думал и не рассказывал своим детям, у меня пятеро детей, не рассказывал про войну, ничего, не должен человек ничего знать про войну, но вот есть еще деятели, которые заставляют народ вновь и вновь прикасаться к этой теме, испытывать эту боль, те страдания, терять, самых лучших терять. Потому что на войне гибнут в основном солдаты и в основном лучшие люди. Учасник бойових дій в Афганістані Юрій Лозюк каже, буковинці мають пам'ятати воїнів-інтернаціоналістів, які виконували свій обов'язок. На цих фотографіях брати, чоловіки, кохані, котрих вже немає, їх забрала війна. 3,5 тисячі загинуло на тих полях. Серед них і 56 наших буковинців. Рани, каліцтво залишаються у тих, які є на сьогоднішній день посеред нас. На знак світлої пам'яті представники влади, громадських організацій, побратими і не лише поклали вінки та квіти до пам'ятника загиблим в Афганістані. Святі отці молились за їхні душі, за мир в Україні і за воїнів, які наразі боронять Україну на Сході. Учасник АТО Андрій Пуховець каже, війна згуртувала атовців та учасників бойових дій в Афганістані. Вы понимаете, как бы сейчас, в данный момент вот, сплотились ребята и афганцы, то есть это защитники Родины, да, то есть это не делятся они там на афганцев, на участников АТО, это участники боевых дій. И мы вместе со всем народом молимся Господу Богу и надеемся, что скоро наступит еще один день. Еще один праздник в Украине, как 9 мая, 15 февраля. Еще один день, когда на нашей земле наступит мир. Між тим, під час мітингу панахиди закликали шанувати не лише загиблих, а й живих героїв. Ключове питання зараз – соціальне питання, питання лікування, питання санітарно-курортного і, звісно ж, квартирне питання. Буковинці, які прийшли на мітинг панахиду, присвячені 27-й річниці виведення військ з Афганістану, кажуть, молитимуться, аби війна більше не забирала жодне життя. Боже, це страшно, жахливо. Ця війна опять забирає нашу молодість, наші молоді цвіта, цвіт народу, люди гинуть. Ольга Андрійська, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».